завершення новини спорту. Напередодні стали відомі імена переможців та призерів національних змагань з автомобільного слалому. Цьогоріч їх визначали за підсумками 6 етапів. Вони відбувалися в різних містах Черкащини. Хто став кращим із кращих, знає Олег Кукса. Цьогоріч національні змагання з автослалому під назвою «Мирна країна, єдина Україна» складалися 6 етапів. Їх приймали Корсунь-Шевченківський, Чигирин, Сміла, Канів, Кам'янка та Черкаси. Загалом за перемогу змагалися близько 50 екіпажів. Хочу поблагодарити всіх учасників. Спасибо вам огромне за розуміння. Спасибо за те, що були з нами. Спасибо за те, що почали будувати свої автомобілі, тратити свої гроші, тратити своє час. Переможці були визначені у трьох класах авто та жіночому заліку. В останньому найкращою стала Яна Гриценко. У категорії «Задній привід» переміг Ігор Степаненко. У класі «Передній привід» – киянин Максим Шиков. А на авто з повним приводом випередив усіх Олександр Гопкало. А організатори змагань вже дивляться у наступний сезон. Я розраховую, що в наступному році у нас буде ще більше учасників. Ми продовжуємо серію тренувань, які почали в цьому році. Ви пам'ятаєте, аеропорт нас приймав не один раз. Були і кольцо, і слаломи. У планах організаторів, зокрема, відкриття тренувальної бази. Там зможуть удосконалювати свою водійську майстерність як професійні спортсмени, так і звичайні автомобілісти. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.